Більше 2 тижнів тому 20 мешканців Рівненської територіальної громади презентували проекти, що подавали на перший в Україні громадський бюджет озеленення. Загалом було представлено 30 напрацювань, однак за рішенням Координаційного комітету та профільних управлінь 8 із них могли не пройти до наступного етапу голосування. Ми заслухаємо авторів, заслухаємо їхні аргументи і також думку представників від управлінь. І вже пізніше ми змушені будемо ще раз зібрати засідання і прийняти вже рішення. Вже тоді за відсутності управління авторів у нас буде їхні виступи, думки. Не пройшли відбір на комісії проекти Олександри Макогон по облаштуванню дитячих майданчиків. На думку фахівців, левова частка коштів мають бути спрямовані саме на озеленення, а не на благоустрій. Проте авторка зазначила, що такого роду роботи у її проектах, а їх 2 передбачені. Прописано, що є проекти з благоустроєм зелених міських просторів на територіях загального користування, які містять витрати на облаштування об'єктів та елементів благоустрою, а саме лави для відпочинку, дитячі та спортивні майданчики та їх елементи. Якби цього не було, я б не подавала б цей проект саме на бюджет озеленення. Також попередньо були недопущені 2 малі проекти Наталії Долинської. На думку фахівців, жінка припустилася помилки у розрахунку бюджету. В результаті представники профільних управлінь та Координаційного комітету запропонували переглянути дану ідею, збільшити бюджет та віднести його до категорії «великі проекти». Адже аби реконструювати опорну стіну поблизу одного із житлових будинків на вулиці Міцкевича та озеленити територію, суми у розмірі 149 тисяч гривень буде мало. Якусь одну велику зону з багатьма функціями для діток поставити по самій опірній стіні, на мою думку, було б дуже гарно і естетично виглядало б пустити рослини, які будуть плестися. Там, можливо, весною, влітку будуть цвісти. Це вже буде дуже приємно виглянути з вікна і побачити щось гарне, зелене, а не сіре і чорне. Не пройшли першу профільну комісію ще 2 проекти депутатки Рівнеради Оксани Майбороди. На наступний день після того, як автори виступили та відстояли свої ідеї, відбулася комісія, на якій озвучили остаточне рішення. Комітет розглядав апеляції проєктів, які раніше подавалися, які раніше були відхилені. Це 8 таких проєктів. І з них допущено на даний момент 7. Лише 1 проєкт відхилений, оскільки він потребує більшого фінансування, ніж це передбачено в громадському бюджеті. Тобто, яке може йти на 1 проєкт. Але це сходи на Міцкевича, це такий загальновідомий об'єкт, який потребує капітального ремонту і, відповідно, буде вже розглядатися виділення коштів з міського бюджету надалі. Голосування за проекти громадського бюджету озеленення стартує 10 грудня. Можна буде проголосувати онлайн на платформі громадського бюджету Рівне.pb.org.ua. І також ми домовляємося, щоб була можливість проголосувати з терміналів Приватбанку. Голосування триватиме до 24 грудня. Мешканці територіальної громади можуть підтримати 3 великих та 3 малих проєкти. До слова, цьогоріч на перший громадський бюджет озеленення міська влада виділила 3 мільйони гривень. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко. Випуск новин.